Пане Андрію, от ми стоїмо біля кінологів з собаками. Я так розумію, це щоб сумні не було? Чи як ви рахуєте? Ой, я багато чого в житті бачив. Ну, але у вас зараз щось прийшло на думку. Але, як завжди, я відповім маленьким віршиком. Пси відкормлені рядами, як на бій озброєні, проти нашого народу бандою построєні. Піші, кінні, держиморди, вивчені собаки, та десятками стоять клітки автозаки. Та ніколи наш народ влади не боявся. Просто видно, що пахан з переляку всрався. Всрався, як і той, що втік, що всрався і втік до Ростова. Втече й цей, дайте час. Наш народ незламний і непереможний. Слава Україні! Героям слава!